Слотокінг. Ти по-любому у виграші. Bet Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Бажаю здоров'я, ви дивитесь 24 канал. Мене звати Владислав Новіков. Ми розпочинаємо в найближчі дві години, як завжди, з вами разом будемо говорити про поточні події, про ті події, які стануться під час нашого з вами ефіру і розмов. Звісно, будемо говорити також з експертами, яких будемо поступово долучати до нашого прямого ефіру. Будемо говорити з ними на різні теми, акцентуватимемо увагу, звісно ж, на подіях сьогодення у військовій тематиці. Будемо говорити про те, що від відбувається на лінії розмежування, які проблематика, яка там є, і, звісно ж, про озброєння. Ну і саме тематика озброєння, вона стосується і тісно переплітається з геополітичними аспектами і тими ситуаціями, які відбуваються саме на цій картині тих подій, які там відбуваються. Тож, будемо з вами говорити і про геополітику в тому числі. В першій годині будемо долучати військового експерта, який допоможе нам розібратися в тих векторах, які вам я вже перечислив. А в наступній годині також поговоримо з політологом, який допоможе нам розібратись в геополітичних темах. Тож, давайте поговоримо про поточні події, про те, що відбувається у нас сьогодні. Є хороші новини, насправді, і ми про це давайте поговоримо. В Україну прибула глава МЗС Японії. Тож, міністр закордонних справ Японії Йоко Камікава прибула в Україну. Її візит відбувається напередодні конференції, яку Україна і Японія проведуть у Токіо 19 лютого. Мета обговорення – це відновлення України від наслідків війни. Йоко Камікава висловила свої слова підтримки під час спільної зустрічі прямо із укриття. Давайте послухаємо. Я ще раз, знову, рішуче засуджую триваючі атаки Росії з використанням ракет та безпілотників на різні райони, і у тому числі Київ, під час всього року і також навіть новорічних свят. І висловлюємо глибокі співчуття всім, хто став жертвою цих атак. Я також хотіла висловити ще раз нашу щиру повагу до мужності українського народу, який одностайно і довгий час чинить опір російській агресії. Японія сповнена рішуче підтримувати Україну і народ України в їхньому прагненні повернути мир і можливість знову побачити красу українських земель. Це не все, що сказала пані Йоко на цій спільній конференції, де лунали спільні заяви і слова підтримки. Вона зазначила, що її візит до Києва свідчить про підтримку України з боку Японії. Тому її країна допоможе закупити системи для виявлення безпілотників на суму в 37 мільйонів доларів. Давайте заслухаємо. Японія активно просуває підтримку України. В рамках нашої підтримки Японія нещодавно вирішила внести 37 мільйонів доларів у трастовий фонд НАТО, щоб забезпечити систему виявлення безпілотних літальних апаратів. Нагадаю, що все це відбувається на тлі нещодавніх новин, де Японія може стати найбільшим постачальником ракет для протиповітряної оборони України у випадку, якщо Сполучені Штати Америки скоротять свою допомогу. Про це видання New York Times розповіли джерела у Білому домі та Пентагоні. За їхніми словами, головним питанням залишається фінансування. Вартість ракет-перехоплювачів для цих систем може сягати від 2 до 4 мільйонів за одну штуку. При цьому Японія наприкінці грудня внесла зміни до правил експорту оборонного обладнання, що може зробити її ключовим постачальником ракет для систем Patriot до Сполучених Штатів Америки. Раніше Токіо міг постачати до США лише компоненти, але тепер зможе продавати готову техніку. У рамках змін уряд країни погодився на експорт до Сполучених Штатів Америки модифікації ПАК-2 та ПАК-3 ракет до Patriot. Експорт зброї супроводжується затвердженням рекордного річного бюджету на оборону. Японія проводить найбільше зміцнення збройних сил після закінчення Другої світової війни і прагне
більш тісної співпраці із Сполученими Штатами Америки та іншими партнерами для стримування загроз боку Китаю та Північної Кореї. Ракети-перехоплювачі ПАК-2 та ПАК-3 призначені для використання в системах протиповітряної оборони, які, як повідомляється, вже розгорнуті в Україні. Потужний радар системи Петріот, що має дальність понад 150 кілометрів, здатний відстежувати понад 100 цілей одночасно, повідомляє звіт Конгресу США. Радар також надає дані для наведення кількох перехоплювачів та стійкий до електронних перешкод. Японія не дозволить перекинути ракети безпосередньо в зону бойових дій, але постачання допоможуть поповнити власні запаси Сполучених Штатів, що потенційно дозволить їм надавати подальшу підтримку Україні. Офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова попередила, що цей крок може спричинити серйозні наслідки для відносин між Росією та Японією. Нагадаю, наприкінці грудня державний бюджет нашої країни отримав близько 950 мільйонів доларів від Японії в рамках проєктів Світового банку на відновлення і соціальний захист. Також 7 грудня 2023 року прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда повідомив про готовність його країни виділити для України 4,5 мільярда доларів. Грошові кошти будуть спрямовані на відновлення країни від наслідків російської агресії. Тож, давайте будемо говорити про військову тематику з військовим експертом Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, долучається до нас. Пане Тарасе, бажаю здоров'я. Вітаю, доброго вечора. Я думаю, частину новини ви вже почули, ту, яку я зачитував нашим глядачам. Нагадаю, що мова йшла про підтримку з боку Японії і в тому числі підтримку в рамках протиповітряної оборони. І там така пролунала цікава фраза в цій статті, яка, я думаю, потребує обговорення, що начебто Японія буде відновлювати запаси Сполучених Штатів Америки, і це дозволить Сполученим Штатам нам допомагати. Ну, якщо Сполучені Штати так сильно залежать від ресурсів Японії, то, ну, питання, мабуть, до Сполучених Штатів. Ну, насправді, ось цей маневр з Японією Вашингтон планував ще, очевидно, в минулому році, тому що попередні домовленості, насправді, були досягнуті ще наприкінці листопада, на початку грудня 2023 року. Те, що ми бачимо зараз, це вже якби сам фінал цих домовленостей про те, що, справді, Японія буде постачати до Сполучених Штатів Америки вже готові зібрані ракети-перехоплювачі до систем Петріот, так, до батарей цього зенітно-ракетного комплексу. Ну, очевидно, що Білий Дім передбачав, що будуть певні труднощі із тим, щоб ухвалити стратегічне фінансування військової допомоги Україні на весь 24-й рік, так, бо зараз у Конгресу і Сенату є насправді час до 19 січня, оскільки саме в цей день спливає термін дії чергового тимчасового бюджету, який був прийнятий для того, щоб уникнути шатдауну, в принципі, якби, да, всіх державних структур в Сполучених Штатах Америки. Ну, оскільки цей основний вже річний бюджет, він складовою частиною його є ось це стратегічне фінансування України і Ізраїля на весь 24-й рік, то зрозуміло, що це питання, воно зрештою буде вирішене, так, тому що тут головна проблема не в тому, що немає грошей, або ніхто не хоче давати цих грошей. Так? Гроші є, просто немає узгодженого і прийнятного для демократів і республіканців механізму їх виділення. І от для того, щоб в цій ситуації створити отаку от певну подушку безпеки, так, і певний стратегічний запас ресурсу, того, якого потребує Україна, особливо саме в цей зимовий період, коли Росія знову відновила ці масштабні свої терористичні обстріли українських цивільних цілей в глибокому тилу, Сполучені Штати Америки і от відповідно Білий Дім стратегічно продумали, де ці ресурси можна взяти. Так? І оскільки Японія є одним із ключових таких теж стратегічних союзників Сполучених Штатів, причому має доступ і досвід практичної реалізації, да, от таких досить сучасних технологій в військово-промисловому комплексі. І зрозуміло, що з Японією в даному контексті можна домовлятися про, і треба домовлятися про ширшу співпрацю
не лише в контексті допомоги Україні, так, але й в контексті того, що відбувається, наприклад, на Корейському півострові. І ну, це абсолютно логічний крок з боку Вашингтона, який дозволить, по-перше, ну, скажімо так, ще тісніше і більше розбудувати безпекову співпрацю між Токіо і Вашингтоном, а з іншого боку, це також додатково дозволяє Сполученим Штатам Америки мати більше поле для маневру в контексті того, що саме Білий Дім зможе надавати Україні от в період, коли це ну таке от основне фінансування для безпекової допомоги України на 24-й рік ще не остаточно не затверджене. Але ну ми розуміємо, що ми вичерпуємо запаси наших ракет до перехоплювачів до зенітно-ракетних комплексів, враховуючи от якби інтенсивність російських атак. І от в цій ситуації те, що Сполучені Штати Америки, ну уже орієнтуючись на цю домовленість з Японією, зможуть ну скажімо так, трохи вільніше себе почувати в тому, щоб давати більше ракет перехоплювачів нам саме зараз, розраховуючи на те, що в короткостроковій перспективі на виконання ось цієї домовленості з японськими виробниками Сполучені Штати отримали додаткові перехоплювачі, вироблені вже в Японії. Це насправді ну такий досить хороший стратегічний крок, який був американцями продуманий на перспективу, і який зрештою дозволить нам ну скажімо так, максимально обезпечено, наскільки це можливо, звичайно, в цих умовах пройти ось цей зимовий період і ну скажімо так, мати чим відбивати основну масу російських ось цих терористичних атак, бо ми бачимо, що в першу чергу вони роблять основний акцент, крім масового використання безпілотників, на ці так звані гіперзвукові ракети свої. Ну, але ми також бачимо, що українські системи Patriot з ними максимально ефективно справляються. Угу. Давайте ось про що ще поговоримо. Розвідка Сполучених Штатів Америки заявляє про масштабну корупцію в китайській армії і стверджує, що навіть ракети наповнені водою замість палива. Видання Bloomberg там цю інформацію надає. Також є величезні поля ракетних шахт у Західному Китаї з кришками, які не функціонують таким чином, щоб забезпечити ефективний пуск ракет. Такими новинами дуже легко можна так причаруватися і подумати, що ой, ну клас, це в них там не дуже, ще ніякої там війни скоро і не буде, але насправді щось мій досвід підказує, що нема таких ситуацій, таких солодких і цікавих, тож хотілося б всебічно розглянути ситуацію. Ми розуміємо, що корупція – це те явище, яке заважає кожній країні розвиватися, в тому числі і нашій країні. Питання тільки в кількості. Але якщо розвідка Сполучених Штатів Америки заявляє про корупцію, та ще й на такому рівні, ну тут питання, а який же ж там насправді рівень корупції в Китаї і в Міноборони конкретно. Ну, а друге, якщо все ж таки той рівень корупції там є, і він дуже-дуже заважає Сполученим Штатам Америки, навіщо це підсвічувати, щоб це, скажімо так, пофіксили? Ви знаєте, коли я побачив цю новину, мені одразу така сплила паралель із висновками і результатами зустрічі Сі Цзіньпіна і Джо Байдена 15 листопада у Сан-Франциско, де вони дуже гарно і конструктивно домовилися про те, що насправді ну, на глобальному рівні вони, звичайно, будуть конкурувати, але жодна із сторін не буде робити якихось різких рухів, які б могли привести до прямої конфронтації між Сполученими Штатами Америки і Китайською Народною Республікою. Ну, якщо з позицією США в цьому питанні все цілком зрозуміло, це позиція підтримки Тайваню і позиція максимального захисту Тайваню з огляду на можливу, ймовірну загрозу військового вторгнення з боку Китайської Народної Республіки, то самому Китаю і Сі Цзіньпіну пояснити, ну, чому йому зараз треба стримувати от власні амбіції і власні апетити, ну, насправді, трохи важкувато, да? Тим більше враховуючи те, що ну, Сі Цзіньпін не дуже конституційно, так би мовити, да, з точки зору таких суто внутрішньокитайських механізмів, продовжив собі термін правління. От ми пам'ятаємо, як там на цьому засіданні там під руки виводили старших членів політбюро, які очевидно не хотіли голосувати так за те, щоб Сі Цзіньпін продовжив свій термін, так би мовити, так керувати керування Китайською Народною Республікою і так далі. І от в цій ситуації очевидно, що Сі Цзіньпін ну з одного боку всередині та своїм однопартійцям, так він ну продав себе з точки зору от того, що він зможе бути кращим стратегом для Китайської Народної Республіки, ну принаймні ще один наступний термін. І власне, от ця ситуація, де йому треба пояснити і пояснити це
ну, скажімо так, максимально ефективно, чому зараз Китайській Народній Республіці потрібно утриматися від ось цієї силової ескалації і утриматися від того, щоб не зробити, ну, якийсь крок, до якого Китайська Народна Республіка, припустимо, не дуже готова, так, але при цьому зберегти обличчя. От ця історія з масовою повальною корупцією в китайській армії, вона насправді, ну, є максимально ефективною, тому що вона щонайменше подає знову того самого Сі Цзіньпіна як максимально ефективного менеджера. Так? Тобто він таким чином, умовно, між рядків посилає такий певний меседж внутрішній аудиторії і каже, ну, та, ви розумієте, ми ж не відмовилися від Тайваню, ми не відмовилися від того, що ми воз'єднаємося. Звичайно, силовий метод, ми з вами цивілізовані, силовий метод не для нас, це якби така довгострокова перспектива, але раптом що, от у нас тут там казна, що відбувається в наших збройних силах, так, в народно-визвольній армії, так, Китайської Народної Республіки. І зрештою, ну, зрозуміло, що, як кажуть, дима без вогню не буває, так, і та система, яку вибудовували китайські еліти впродовж останніх десятиліть, так, це, звичайно, комунізм, цей комуністичний фасад. Але за цим фасадом насправді криється, ну, майже готовий добудований капіталізм. Так? І от в цій ситуації, коли китайським елітам треба витримувати ось цей баланс, так? Тобто, з одного боку, ну, не завалити повністю свою ідеологію, так? І відповідно не дискредитувати ту політичну систему, яка в них вибудована в країні, а з іншого боку, продовжувати, ну, як кажуть, гратися в приватний бізнес там і так далі. Так? От всі ті речі, які ми можемо спостерігати в китайській економіці, вони ж насправді, ну, більше притаманні не стільки там соціалістичним економікам, так, адміністративно керованим, скільки, ну, я не скажу, що там дуже розвиненому капіталізму, але принаймні елементи ринкової економіки там точно присутні. І зрозуміло, що цей баланс, він просто не може не породити корупцію, причому, ну, Китай – велика країна з великими ресурсами і великим населенням, тому масштаби цієї корупції теж, звичайно, ну, в абсолютних величинах вони не можуть не вражати. І тут мені здається, що для Сі Цзіньпіна це просто, от, як кажуть, два в одному. Так? З одного боку, він таким чином зміг пояснити в першу чергу внутрішній аудиторії, чому зараз не на часі, так би мовити, та, використовувати армію для того, щоб воз'єднатися з Тайванем, навіть попри його попередні обіцянки, так? А з іншого боку, він себе показує як максимально ефективний керівник, який каже, що, ну, ми ж ні від чого не відмовлялися, але для того, щоб бути максимально готовими до досягнення наших стратегічних цілей, ми повинні навести лад в себе всередині, так би мовити. Та? І, ну, третій бонус, який отримує від цього Сі Цзіньпін, це те, що от в цій історії в боротьбі з корупцією в армії він також зможе провести додаткові чистки серед тих, кого він, можливо, вважає до себе або не до кінця лояльними, так, серед свого генералітету, ну, або тих, хто, скажімо так, не дуже розділяє його погляди на те, щоб, ну, Китайська Народна Республіка рухалася туди, куди вона рухається, і рухається так, як вона рухається. Ну і, власне, це от ця історія, так, вона ще раз, та, вона в інтересах як самого Китаю і китайського лідера, так, в принципі, вона і в інтересах Сполучених Штатів Америки, тому що, ну, з точки зору західного світу, ну, якби це такий сигнал до, ну, принаймні, якогось такого тимчасового заспокоєння, зняття градусу, так би мовити, та, нервовості, да, от в міжнародній безпеці, тому що ми бачимо, що робить Північна Корея на цьому контрасті, так, і от такі сигнали від Китаю, який фактично, теж якщо читати між рядків, але дуже чітко говорить про те, що Китай найближчим часом точно не збирається використовувати силу для того, щоб повертати Тайвань і, так би мовити, провести оцей процес воз'єднання, так, це, ну, насправді, ще одне підтвердження тих домовленостей, які досягли Сі Цзіньпін і Джо Байден 15 листопада у Сан-Франциско. Ну, а зрештою, я думаю, що, ну, ця версія, яку озвучила американська розвідка, вона могла або бути суто продуктом, так би мовити, да, китайських еліт, так, і Сі Цзіньпіна, мабуть, що особисто, так, ну, тому що це занадто гарна історія, так, яка дуже гарно вписується от всі ці моменти. От, або це просто могла бути версія, яку по домовленості, так би мовити, да, узгодили між собою, в тому числі лідери, на оцій двосторонній зустрічі в Сан-Франциско. І таким чином ми бачимо, що в принципі і Сполучені Штати Америки, і Китайська Народна Республіка, вони продовжують рух от в тому стратегічному напрямку, який задали обидва лідери на цій, без перебільшення, надважливій зустрічі. Ну і зрештою,
те, що відбувається зараз, те, що ну насправді от так само Китай відтіняє свої дії тим, що робить Кім Чен Ін в Північній Кореї. Ну і зрозуміло, що от цей розподіл, геополітичний розподіл світу от на цих два полюси, так, один з яких буде знаходитися в Вашингтоні, інший в Пекіні, він насправді продовжує набирати таких от більш практичних і абсолютно реальних образів. Почули. І від геополітичних таких тем хочеться перейти до ось яких цікавих інших тем, які відбуваються в Росії. ФСБ РФ повісила під пал бомбардувальника Су-34 на 16-річного підлітка. У Челябінську знайшли винного в підпалі цього літака на аеродромі Шагол. Російські спецслужби стверджують, що 16-річний підліток із Дагестану здійснив диверсію за завданням, від кого ви думали, звісно, від українських спецслужб. Хлопцеві загрожує 20 років в'язниці. До слова, у 23-му році ФСБ встановила рекорд у справах про держзраду і шпигунство. Це історичний рекорд за рівнем репресій з боку ФСБ. Ну, тут декілька, насправді, питань. По-перше, як це все взагалі можливо? І декілька питань саме з технічної реалізації цієї спецоперації. Як 16-річний підліток потрапив на захищений аеродром? І якщо все ж таки наші спецслужби замотивували цього підлітка це зробити, то, мабуть, у нас тут невичерпний ресурс з'явився по знищенню цих літаків Су-34. Тому що якщо будь-який підліток може проникнути на аеродром і спалити якийсь літак, ну, цікава картина. Ви поставили чудове питання, тому що по великому рахунку, якби ФСБ Російської Федерації насправді дбала про безпеку військових об'єктів, про те, щоб не повторювалися от такі от речі, то найперше кримінальну справу треба було завести проти начальника охорони цього аеродрому, так, який відповідав за безпеку і за доступ до злітної смуги, до перону, так, до місця стоянки цих літаків, так, який забезпечував охорону, в принципі, та охоронний периметр там і його безпеку і непроникність. Це було б абсолютно логічно. Ну, але ми бачимо і розуміємо, що насправді російські спецслужби, так звані, вони продовжують ну, в повній мірі да, працювати на оцю от путінську вертикаль. І по великому рахунку, ну, от, там же ще продовження історії є з цим хлопцем, так, 16-річним, там на нього виявляється, крім цього Су-34, на нього ще повісили підпали літа 23-го року, значить, теж от в тому районі, там, здається, якісь залізничні горіли щитові, так, які там відповідали за переключення стрілок. Uh-huh. Ну, одним словом, на нього там повісили дуже багато ще всього. Очевидно, що ну просто знайшли, ну, скажімо так, людину, на кого це просто можна банально взяти і повісити, так, і спихнули на нього все те, що в них висіло ще з минулого року. Це типовий підхід роботи російських ФСБшників, яким, ну, грубо кажучи, потрібно просто показувати цифру, з якою їхній фюрер, там, коли щороку виступає на колегії ФСБ, він от постійно хвалиться, що от в цьому році ФСБ працювало ще краще, і ми затримали ще більше там шпигунів і диверсантів, ніж в минулому році. Тобто, насправді, для російських еліт вся ця історія, вона перетворилася на один з інструментів внутрішньої пропаганди, і, власне, ні про яку безпеку в реальному сенсі цього слова, да, і про забезпечення цієї безпеки йтися не може. Зрозуміло, що при цьому не можна говорити, що російські спецслужби неефективні, просто в силу того, що ну, ця авторитарна система, яка побудована на Росії, і оця от, якби, тотальна вертикаль контролю, вона насправді до певної міри забезпечує певну стабільність, але ми повинні розуміти, що російські спецслужби, так само, як і російські еліти, вони бачать головну загрозу для власної безпеки не стільки от в таких якихось зовнішніх факторах, так що, наприклад, от, ну, українські спецслужби можуть вербувати конкретних громадян Російської Федерації для того, щоб вони пробували виконувати якісь такі диверсійні задачі. Насправді, російські нинішні еліти, правлячі, і російські спецслужби бояться зовсім іншого. Для них головна загроза – це масова дестабілізація російського суспільства
всередині, так? Те, що вони там розповідають про кольорові революції і про все інше. І от весь російський каральний апарат, він повернутий для того, в бік того, щоб застрахувати, так би мовити, так? Російські правлячі кола саме від такого типу загроз. Тобто ми бачимо там зачищений повністю політичний простір, зачищений повністю інформаційний простір, так? Ну, тотальна пропаганда, вона часто сама собі суперечить, але в силу того, що ну, російський громадянин, він на 80% недоосвічений, та без критичного мислення, йому це все заходить. І, в принципі, от таких заходів безпеки в лапках, та, для путінського режиму їх цілком достатньо. І, власне, от те, що ми бачимо зараз, от, ну, що на цього підлітка вішають все, що тільки вішається, так? От, це те, що було не розкрито ФСБ по цьому регіону в минулому році, та, і все те, що хоча якимось боком можна прив'язати до діяльності українських спецслужб, це якраз свідчення того, що насправді російський силовий апарат, він продовжує працювати в зовсім іншому напрямку. І справді це, так як ви правильно відзначили, це відкриває двері для можливостей уже наших спецслужб, оскільки російська контррозвідка, вона заточена, очевидно, зараз поки що під відпрацювання зовсім інших загроз, якими по великому рахунку ми зараз поки що не займаємося. Да? Тобто ми говоримо зараз про те, що російські спецслужби в першу чергу шукають загрози з точки зору там підготовки якихось масових виступів на Росії, да? антипрезидентських, антиурядових там, і так далі. Тим більше, що перед виборами в них зараз ще більша параноя, так, в цьому напрямку. Але от те, як працюємо ми точково, індивідуально, так, з тими російськими громадянами, які, ну, скажімо, вивчення яких дозволяє нам говорити про те, що ну, вони не дуже задоволені своїм життям, своїм побутом, наприклад, так, і так далі. І от на цих моментах, звичайно, це класика роботи, в принципі, будь-яких спецслужб. Ми дуже вдало граємо, і ми користуємося тими обставинами, що насправді от весь російський силовий апарат, він волею, так би мовити, їхнього фюрера, він повернутий абсолютно в інший напрямок від тих реальних загроз, які насправді ми можемо створювати для російської правлячої еліти, так, для їхнього військово-політичного керівництва, ну і зрештою для їхніх тих же самих військових об'єктів, які природні є для нас ціллю номер один на території Російської Федерації, для того, щоб максимально зменшити російський військовий потенціал, ну і якби можливості і здатності тих військ, які Росія тримає поки що на території України. Маємо ще 3 хвилини на вашу відповідь. Хотів би ще задати ось таке питання. Думаю, нашим глядачам теж буде цікаво. Північна Корея вже 3-й день поспіль обстрілює кордон з Південною Кореєю. Передісторія. 1 грудня Кім Чен Ын закликав свою армію бути готовою відповісти на будь-які провокації. Вони також сказали, що без вагань здійснять ядерну атаку, якщо ворог спровокує його ядерною зброєю. Ну і сестра лідера КНДР Кім Йо Джон сказала, наша армія вже зняла запобіжник із спускового гачка. У разі навіть незначної провокації наші війська негайно пройдуть бойове хрещення вогнем. Що там відбувається? Тут кілька моментів. Перший момент, він опосередковано стосується того, що ми говорили про Китай. Да? Тобто, ну, ми розуміємо зв'язок між Пекіном і Пхеньяном, і ми розуміємо, що дуже багато з того, що робить і говорить Кім Чен Ын, ну, воно насправді не виходить далеко за межі того стратегічного курсу, який має для себе Китайська Народна Республіка, не тільки в регіоні, але от якби на глобальному рівні. Так? Другий момент, він пов'язаний в першу чергу із повідомленнями американської розвідки про те, що Північна Корея все-таки передала росіянам свої балістичні ракети і пускові установки до них, і те, що Російська Федерація вже встигла випробувати, так би мовити, та, ці ракети по українських цілях от в останніх масованих ракетних обстрілах. Зрозуміло, що ну, якби технічна сторона цього питання, вона ще потребує додаткових уточнень і експертного аналізу, так, саме техніками, які мають дослідити уламки тих ракет, які от ми зараз маємо на руках, так, і в яких ми не зовсім впевнені в тому, як правильно їх прокласифікувати. Але от ці різкі рухи в Пхеньяні, вони в тому числі можуть опосередковано підтверджувати той факт, що насправді Північна Корея все-таки передала Росії ці балістичні ракети, і північно-корейське керівництво чудово розуміє потенційні наслідки, так, цього всього. Тобто, ну, це, умовно кажучи, одна із таких дуже серйозних червоних ліній, яку Пхеньян вже переступив. І судячи з реакції Заходу, які, ну, зрозуміло, що найперше починають говорити про санкції, так, але якщо рухатися далі цим логічним ланцюжком, то можна для себе зробити дуже простий висновок, що насправді кількість тих санкцій, які вже були
всіх можливих санкцій, які вже були введені проти Північної Кореї, ну, вона вже майже вичерпується. Да? Тобто, ну, фактично, впливати далі на Північну Корею можна або впливаючи, тиснучи на Китай, чого, очевидно, зараз не буде, враховуючи от цю історію з китайською армією і з її неготовністю, да, там, до ведення бойових дій стосовно Тайваню. І це залишає, крім санкцій, тоді одну із опцій, як може Захід відреагувати на от те, що робить Пхеньян, на постачання Росії цих серйозних, таких, так би мовити, да, балістичних озброєнь, це, ну, якби посилити в першу чергу силовий тиск на Північну Корею. Ну і, власне, очевидно, що північно-корейське керівництво боїться цього, тому що, ну, оці всі такі, це все бравада, да, про ядерну зброю там і про все інше, це, на мою думку, просто вияв страху. Да? Тобто, ну, Кім Чен Ын чудово розуміє, що у випадку прямої військової конфронтації, так, особливо з участі Сполучених Штатів Америки, або Південної Кореї за підтримки Сполучених Штатів Америки, ну, Північна Корея навряд чи витримає цей удар. Звичайно, буде дуже багато жертв з обох сторін, але, ну, Північна Корея фактично буде приречена. І Кім Чен Ын чудово розуміє, що навряд чи Китайська Народна Республіка вступить за нього, тим більше, що, знову ж таки, Сі Цзіньпіна зараз з'явився просто чудовий аргумент, чому він не може допомогти своєму союзникові. Тому що ракети заправлені водою. От, тому що армія погрязла в корупції. Так? І от воювати Китай не може. Тому, вибачте, ви там в себе в Пхеньяні вирішуйте свої проблеми самі. І от, власне, мені здається, що ця така занадто бурхлива реакція північно-корейського керівництва на от все те, що відбувається довкола, це, в першу чергу, цей от маркер того, що справді Північна Корея, на жаль, прийняла от таке неправильне для себе рішення допомагати Російській Федерації, і північно-корейське керівництво чудово усвідомлює всі можливі наслідки. Ну і зараз, принаймні, пробує шантажувати Сполучені Штати Америки в першу чергу тим, що, ну, у випадку якихось силових дій або силового тиску на Пхеньян, ну, Північна Корея готова використати ядерну зброю. Але, знову ж таки, ну, крім риторики, якщо повернутися до якихось практичного виміру, то, ну, тут ще велике питання, чи у Північній Кореї все дуже добре з озброєннями, та, тому що, ну, по якості і артснарядів, і, очевидно, там, да, частини тих балістичних ракет, які вони передали Росії, там є дуже великі питання. І зрозуміло, що і ядерний арсенал у них теж, мабуть, не в набагато кращому стані, аніж їхнє конвенційне озброєння. Тому, ну, от поки що ситуація розвивається в площині, так би мовити, да, от таких от гострих заяв і оцих от демонстративних обстрілів прикордонних островів Південної Кореї. Навряд чи, враховуючи те, що у Китаю не буде можливості зараз надати якусь практичну підтримку Пхеньяну, Північна Корея буде робити якісь подальші кроки для додаткової ескалації ситуації. Дуже дякую. Цікава видалась розмова, особливо з урахуванням такої цілісної картини з ваших відповідей, яку вдалося намалювати нашим глядачам. Сподіваюся і вірю в те, що їм було дуже цікаво вас послухати. Пане Тарасе, ще раз вам дякую і бажаю гарного вечора. Дякую, навзаєм. Дякую. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, долучався до нашого ефіру, говорили про різні речі, які стосуються нашого озброєння, перспектив нашого озброєння. Ну і також, звісно, все це дуже тісно переплітається з тими аспектами часу, того часу, який потрібен для того, аби ми це озброєння отримали. Говорили про це і не тільки, і про от ситуацію в Південній Північній Кореї, те, що там відбувається. Давайте трошки повернемось до того, що в нас відбувається, а точніше продовжимо говорити на тематику військову, бо Володимир Зеленський виступив на конференції Швеції щодо оборони. Основні тези такі. За його словами, ця конференція є однією із найважливіших подій Північної Європи у сфері безпеки та оборони. Про це він розповів у своєму телеграм. Давайте послухаємо. Ми бачимо, що російські агресивні амбіції можуть зупинитися лише там, де є достатня сила, щоб їх зупинити. І ми забезпечимо таку силу лише разом, солідарно, лише працюючи одне з одним, щоб зміцнити одне одного. Глава держави додав, що Україна вже розпочала співпрацювати в оборонній сфері з Туреччиною, Румунією, Польщею та Великобританією. Також є домовленості з Чехією, Сполученими Штатами Америки та Німеччиною.
Україна вже зараз є і завжди буде одним із найбільш вагомих європейських донорів безпеки. Ми прагнемо, щоб і для власної безпеки, і для безпеки партнерів ми могли спиратися на найкращу зброю та техніку, які є у світі. За словами президента, спільне виробництво зброї з Швецією є пріоритетом для України. Він висловив впевненість, що настане день, коли буде відкриття в Україні першого спільного виробництва озброєння. Нагадаю також, що раніше Данія і Швеція спільно анонсували новий пакет військової допомоги для України на суму близько 240 мільйонів євро. До нього увійдуть бойові машини піхоти, боєприпаси і кошти на військове обслуговування. Про це оголосили міністр оборони Данії Троельс Алунд Поульсен і його шведський колега Пол Йонсон під час спільної прес-конференції. До пакета обсягом 1,8 мільярдів данських крон, понад 240 мільйонів євро, увійдуть близько 20 БМП шведського виробництва, гібрид бронетранспортера та шведських БМП CV-90. До пакета входять також запчастини, боєприпаси та кошти на технічне обслуговування. Тож, давайте продовжимо говорити про хороші новини, бо, направду, є ще про що поговорити. Війна – це, в першу чергу, економіка і гроші. В цьому контексті, звісно, ми не можемо не згадати наших партнерів, які нам допомагають, надають кошти, надають озброєння. Ці кошти спрямовуються на абсолютно різні наші потреби, в тому числі і на виплату зарплат, пенсій і тому подібне, на закриття якихось соціальних важливих проєктів. І, звісно, на те, щоб у нас було чим воювати і долати ворога. Це, насправді, великі кошти. І от давайте поговоримо про один із аспектів, хороших аспектів, де є певне зростання. Тож, валютні резерви України в 23-му році відчутно на 42% зросли завдяки фінансовій допомозі Заходу. Станом на 1 січня вони становили 40,5 мільярдів доларів. У перерахунку 37 мільярдів євро, повідомив Національний банк України. Минулого року Україна отримала безпрецедентну глобальну фінансову допомогу. Йдеться в повідомленні, розміщеному на офіційному сайті НБУ. Найбільшим фінансовим донором Києва минулого року виступив Європейський Союз. На його частку, за даними Нацбанку України, припало приблизно 18 мільярдів євро. США, Японія, Великобританія і низка інших країн сумарно перерахували через фонд Світового банку близько 15 мільярдів євро. Ще близько 4 мільярдів євро було отримано Києвом від Міжнародного валютного фонду. За даними української влади, на які посилається агентство Reuters, з кінця лютого 2022 року Україна отримала понад 73,5 мільярда доларів фінансової допомоги. Більшу частину доходів власного бюджету, наприклад, від податків, країна витрачає на фінансування армії та оборони від російської військової агресії. Гроші від Заходу необхідні українському уряду насамперед для виплат пенсій, зарплат і соціальних витрат. Ось такі маємо новини станом на цю мить. Насправді ці новини підтверджують декілька аспектів, якщо ми будемо розбирати військову підтримку, економічну підтримку, підтримку на інформаційному середовищі. Десь завжди будуть якісь претензії до наших партнерів, бо якщо говоримо про зброю, то ми завжди кажемо спасибі, але мало, цього мало, і все це потрібно було ще навчора. Якщо говоримо про інформаційну підтримку, так, це є, цього насправді дуже багато, ми можемо про це розмірковувати хоча б з тої точки зору з останньої прес-конференції нашого президента, де було дуже багато представників західних медіа. Ну і вся ця підтримка, вона дійсно важлива. Якщо ми говоримо про третій аспект, про який я з вами почав говорити, економічний, то тут ми побачили от таку новину від Національного банку України, що збільшення оцих золотовалютних резервів, воно
ну, таке достатньо серйозне і кардинальне. Ми також в наступній годині будемо говорити про це з політологом, але про що це говорить зараз? Ну, як мінімум про те, що це інвестиція, це підтримка, це означає, що боротьба продовжується. І не дивлячись на те, що відбувається в політиці Сполучених Штатів Америки чи будь-якої іншої держави, підтримка вона є. Якщо ми не бачимо підтримку саме військову, яку там необхідно, зараз вже ж продовжується боротьба за ці пакети військової допомоги, то ми бачимо, як мінімум, підтримку економічну, яка, в принципі, говорить про те, що все інше буде. Але, звісно, питання часу. В будь-якому разі реальність буває хорошою, буває погано, буває нейтральною, і ми намагаємося в цих барвах зрозуміти, про що говорять нам саме ці новини. Друзі, пропоную зробити невелику паузу і повертайтесь до нас о 20:20. Будемо говорити про геополітичні питання більш широко з політологом, якого вже долучимо в наступній годині. Долучайтесь.